Друзья, наверняка вы слышали, что на этой неделе арестант в столичном суде порезал себе вены. Врачей к нему не пустили, а депутата, который приехал разобраться, в чем дело, избили ногами. Чому підсудний себе скалічив і де він зараз, розслідував наш шокований Максим Узол. Є елементарніше тупое нарушення законності. Наша депутатська фракція Верховної Ради збирається пред'являти ультиматум об увольненні главу Деснянського РОВД Куряту. Пройшло три дні, а винних у побоїщі під Деснянським судом не покарали й досі. Активісти два дні поговорили про судове свавілля і забули. Але ж не можна залишати без реакції таке. Людина помирає! Старше вам руку не пустити! Отакий хаос порився під Деснянським райсудом Києва. Після того, як обвинувачений прямо в залі суду порізав собі вени. Да что же вы делаете? Что вы делаете? Врачи настаивают на госпитализации. А почався цей трешняк ось як. У понеділок Деснянський райсуд Києва мав визначити долю трьох чоловіків. Їх звинувачують у грабежах і вимаганнях, коли ті працювали колекторами. Віктора Журавля, Анатолія Орлова та Андрія Щадила судять вже 4 роки. Дружина останнього мені розповіла, у її чоловіка дійсно було кримінальне минуле, але своє відсидів давно. Вони вирішили взяти трьох хлопців, рані судимі. Мне сейчас, в принципе, соответствует, чтобы выглядели они как банды. То есть почему бы не склепать банду? Але четвертий рік прокурори не можуть довести провину. І увесь цей час звинувачених маринують за гратами. Если дело закроют, и ребята оправдают, то вы же понимаете, что все те пузатые дядечки, которые получили звезды, которые получили погоны, то есть их придется просто поменять местами с моим мужем. Дело сфабриковано, давка, давление с Генеральной прокуратуры. То есть непосредственно я не знаю, кому там они перешли дорогу, что там они сделали такого неугодного. Говорили, чтобы вы заплатили деньги? Да, нам предлагали по 100 тысяч долларов за каждого. И плюс нам предлагали, чтобы ребята подписали, что они согласны с переговором. Адвокат Щадила по скайпу мене запевнив. Доказів вини його клієнта як не було, так і немає. До цього часу немає обвинувального вироку. Немає його тому, що немає фактично потерпілих. Вони всі придумані. Вони придумані працівниками міліції. Затримання відбувалася відеозйомка, яка переривалася мінімум 3 рази. І саме під час одного з цих переривів за обручним ременем джинсов моєго підзахисного опинилось пістолет. Під час затримання відбувалася відеозйомка, яка переривалася мінімум 3 рази. І саме під час одного з цих переривів за обручним ременем джинсов моєго підзахисного опинилось пістолет. Тобто ви вважаєте, що це підкинуло його? Звичайно, напевно, дуже сильний особистий конфлікт між цими хлопцями і кимось із чи колишнього, чи нинішнього міліційського керівництва. Як би там не було, але судді безкінечно відправляють справу на додатковий розгляд, а хлопців назад у СІЗО. При тому, що в усієї трійці проблеми зі здоров'ям. Дружина Андрія обурюється. Цього понеділка їх 1,5 години протримали у Бобіку, де було плюс 40. Тому не дивно, що на засіданні в одного з чоловіків підскочив тиск аж до 250. Визвали скору, тобто поки що їх допускали. Приїхала перша скора, в одному з врачів я предоставлю відео, яке нам сказала, що запретили скору, ми вже Деснянський суд. Були ли цінні указання представителі Міністерства внутрішніх справ або прокуратури не вивозити за Нам в прокуратуре сказали, чтобы мы не выезжали, и если даже кто-то из бригады выйдет, какой диагноз говорит, что человек может принимать участие в процессе. Але лікар не злякалася, мовляв, давала клятву Гіппократа, треба їхати. Після огляду була категорична. Госпіталізувати треба, я настоюю. Не знаю чому, але довідки медиків суд навіть не став розглядати, і засідання продовжили, доки не сталася ще одна жахлива подія. Мій муж попросився в туалет. Начальник НВО сказав, да, зараз. Ми чекали його ще час. Ой, так от ключами перед ним, от перед этой, перед клеткою. Станки я передавала, как бы, ну, щоб чоловік привел себе в порядок, там, побрився, лезвие. Він перерізав вени. Быстренько скорую помощь. Ну, просто у хлопців здають нерви, і це був вуличний знак протесту по недопустимому ризику.
Он лежит, истекает кровью, один лежит с синими губами, жена орет, судья читает материалы дела, прокурор стоит. Вдруге швидку не пустили. Адвокат припускає, міліція подумала, що підозрюваний симулює. Із зали суду усіх вигнали, а підсудних під руки перетягнули в іншу кімнату. Що ви робите? Ви що? Одразу після цього активісти, які були на суді, почали штурмувати соцмережі. Підсудні порізали собі вени. До них не допускали швидку, чим фактично вбивали їх. За півгодини під райсуд стягнулося декілька десятків активістів і навіть депутати. Ми пригнули в машину, під'їхали туди. Всі підходи до суду були перегорожені несколькими міліцейськими кордонами. Депутат Київради Марк Грейс, декілька помічників нардепів і колишні атошники спробували прорватися всередину. Людина помирає! Але їх спочатку відтіснили, а потім скрутили. Вот все это там, вот эти там синячки, это все фигня. Ой, это там, когда тащили, тут, ну, у меня там все там, плечи, спина, но это ерунда, это вавки. Уложили на пол, уткнув мордой в пол, натянули наручники. Травми убийцы отримали и активисты, и правоохоронцы. Самі активні громадяни були затримані, доставлені до Деснянського районного управління, проти них були складені адміністративні протоколи. Вночі усіх активістів з райвідділку випустили, а суд майже поночі, так і не пустивши до зали лікарів, таки вирішив продовжити утримання під стражею усієї підозрюваної трійці. Аня, зараз де знаходяться підсудні і в якому стані вони? Чи надавалась їм медична допомога після цього? Значить, медичної допомоги не надавалася. Я знаю, що Орлов і Журавіль були привезені до Київського СІЗО на Дехтярівську 13, а Андрій Щаділа повернути до ділянки слідчого ізолятору в Рязанській колонії. І тільки коли привезли мужа на Березань, тогда уже вызвали врача, тогда ему уже зашили руку, обработали. Вы представляете, какой ужас? Чому справа тягнеться аж 4 роки? Із чиєї вини до підсудних навіть після закінчення слухання декілька годин не пускали медиків? Ще в понеділок я попросив пояснень у Деснянського суду. Там заявили, нічого не коментуватимуть. Тоді звернувся до прокуратури. А хтось із прокуратури Києва може прокоментувати? Пришліть, будь ласка, запрос на нашу почту. Тим часом депутати Верховної Ради вже закликали міністра МВС Арсена Авакова розібратися з винними у безладі під будинком правосуддя. Чекаємо.